Добрый вечер, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. Данный вебинар проводится в рамках украинского проекта «Бизнес развития плодовощеводства», так же, как и все остальные вебинары, которые вы можете смотреть в записи, либо участвовать в последующих вебинарах, наблюдая анонс. Сразу хочу вам сказать, что все участники, которые находятся сегодня в Zoom-конференции, могут задавать в чат вопросы. Это единственный вариант задать вопрос, и в ходе вебинара спикер сможет на них ответить, либо в конце вебинара, как пойдет, как будет удобно. Одновременно сейчас будет проходить параллельно прямой эфир на странице Facebook украинского проекта «Бизнес развития плодовощеводства», и все слушатели прямого эфира, если имеют вопросы, могут писать их в комментариях, и тогда спикер после вебинара и в последующие дни может просматривать комментарии и отвечать на вопросы. Сегодняшняя тема вебинара очень важна. Называется она «Розвиток органічного бджільництва в Украине» та «Вимоги по сертификации». Ну, все мы знаем, что сертификация становится все более актуальной для виробників сельскохозяйственной продукции, в том числе и на Украине. И в сфере пчеловодства, в направлении пчеловодства, это также очень актуально и важно. Сегодня спикером выступает Александр Николаевич Гера. Это провідний фахівець сертифікації, стандартизації та якості, відповідальний за напрямок бджільництва товариства Organic Standard. Олександр розкаже вам все по даній темі, і ви зможете задати йому питання. Также сегодня на вебинаре присутствует Олег Калинин. Это специалисты по развитию рынка в проекте UHBDP, в нашем проекте, фонд «Ласка» по Николаевской области. Также Олег является сам пчеловодом, он имеет собственную пасеку, является лидером группы «Медовая фабрика», это группа пчеловодов, которая уже имеет собственный бренд и органик-сертификат. Поэтому Олег Калинин прошел все это на практике и тоже может подключаться к общению, и вы можете также задавать Олегу вместе с Александром вопросы. Итак, мы начинаем тему, и я передаю слово Александру. Александр, пожалуйста. Да, добрый вечер всем участникам. Я коротко расскажу про сертификацию, як пройти, як сейчас відбувається ринок, наскільки, яка ситуація, як, скільки пасічників сертифікується. Якщо будуть якісь питання, пишіть чат, будемо відповідати. Лише скажу одне. Я тут скажу на рахунок ціни на мед на органічний, вона значно вища від звичайного, але я не буду відповідати на ці питання, якби куди збуть і яка саме ціна, це якби вже зовсім інші питання. Я намагатимусь тут розкрити, як відбувається саме ринок в Україні, по яких стандартах сертифікується, яка кількість, і потім у другій частині саме по вимогах до сертифікації. Отже, найперше, що потрібно знати, це за яким стандартом хоче саме пасічник сертифікуватися. В Україні загалом сертифікується по двох стандартах органічного виробництва. Перше – це по європейському стандарту, який регламентується 834-м регламентом та 848-м. Є пасіка, яка сертифікована по канадському стандарту. Вона на даний момент лише одна, але основний стандарт – це європейський стандарт, і якби саме продукція органічна, вона експортується по цьому стандарту у Європу. Найбільше, коротко скажу, експортується в Європейський Союз – це Угорщина, Польща, Франція, тобто ну, на даний момент –
країни, які саме там вже розподіли, де по іншим. Скільки ж сертифікується? От, дана табличка показує, що зараз істотно з кожним роком збільшується кількість сертифікованих пасік. Якщо ми бачимо за 2017 рік саме сертифікованих, тобто в перехідному періоді було значно більше, які проходили сертифікацію, але сертифікована була лише одна пасіка, яка мала сертифікат органічного виробництва по європейському стандарті. Тому вже за 2018 році вже збільшилася кількість до 19 сертифікованих операторів, тобто пасік. І згодом на сьогоднішній день це сертифікується порядка 60 пасік з сертифікатами вже близько 56, тобто отримали сертифікат у 2020 році. Пасіки, які пройшли перехідний період, які виконали всі вимоги і отримали сертифікат. Тобто де ж знаходиться ці пасіки, в якій, по яких територіях, в яких областях? Ну, найбільша кількість пасік – це на півдні України і на сході. Але загалом представлено 13 областей України. Найбільша кількість – Миколаївська область – це 23 пасіки, да, це порядка майже 7,5 тисяч бджолосімей. На другому місці це Одеська область, яка межує з Миколаївською областю. Там пасік в два рази менше, ну і відповідно кількість бджолосімей. На третьому місці по кількості Луганська область, але по кількості пасік, але по кількості бджолосімей значно випереджає Хмельницьку область. Ну, інші області, тобто є поменше, там по і Вінницька 4, Полтавська з Кіровоградською по 2, і інша решта областей по одній пасіці. Це саме дані по 2020 році. Тобто з кожним роком відбувається коливання, десь в якійсь області збільшується пасік, і кількість білосімей в іншій області зменшується. Але ну, розподіл приблизно кожен рік залишається такі. Загальна кількість бджолосімей, яка сертифікується, тобто на момент проходження сертифікації, на момент інспекції, так як ця кількість бджолосімей може змінюватись протягом року, це кількість бджолосімей, яка була зафіксована саме на момент інспекції, яка внесена в сертифікацію, майже 17 тисяч бджолосімей. Середня кількість, якщо взяти кількість пасік, які сертифікуються, і кількість бджолосімей, то це в середньому майже 300 бджолосімей. Отже, пасіки, які проходять сертифікацію, досить великі, і вони зазвичай від 200 до 300 і навіть більше бджолосімей. Я бачу там. Я на чат постараюся вже в кінці відповісти, щоб не відволікатися. Александр, я могу ответить вот на вопрос, чи буде видеозапись вебинару. Да, видеозапись будет, и все участники после вебинара получат презентацию спикера, ссылку на вебинар и оценочную анкету. Вебинар будет, ссылка вебинара будет располагаться на сайте, вы сможете на канале YouTube ее просматривать в любое время. Так, ну, будем продолжать. Як попередньо я вже розповідав, тобто основна частина пасік, вона сертифікована по європейському стандарту, це всі пасіки, і одна пасіка сертифікована по канадському стандарту. По кору вона вже другий рік поспіль сертифікована, вона знаходиться на Західній Україні, от вона дотримується вимог і має намір
проводити експорт саме в Канаду. Бо цей стосовно виробників, переробників, які займаються саме переробкою експортерів. Тут подана кількість саме і експортерів, і переробників, експортерів чуть менше, але які саме, тобто цей мед експортують вже вироблений пасічниками. Стосовно експорту меду, також з кожним роком збільшується. Тут на дана інформація показує саме по сезонам. В 17-му менше було, тому 20-й рік ще експортується, вже частина меду вже було відправлено, частина проходить аналізах, звозять з пасічників, тому якби тут немає даних за 20-й рік, але однозначно він буде цифра вища, незважаючи навіть на рік менший трохи по медозбору 20-й, але вона буде за рахунок збільшення кількості сертифікованих пасік буде вища кількість по експорту. Тобто в 18-му році це майже 300 тонн було експортовано, вже в 19-му було 400. Тобто якщо брати в середньому, скільки ж одна бджолосім'я із одної бджолосім'ї дасть цієї кількості, майже 17 тисяч, то це десь 24 кілограми з одної бджолосім'ї було експортовано органічного меду. Тобто пасічник якусь частину залишив на підгодівлю, десь на внутрішньому ринку реалізував цей продукт. І от виходить 24 кілограми з одної бджолосім'ї сертифікованої було експортовано за кордон меду як саме органічного по європейському стандарту. Які ж саме процес сертифікації, які проблеми виникають під час саме проходження, які вимоги, чи можливо їх дотриматися? От я в другому блоці намагатимусь розказати. Якщо будуть питання, можете писати чат, або потім можете звертатися через мої контактні дані є на веб-сторінці Organic Standard, тому можете звертатися до мене з приводу сертифікації вимоги. Ну, перше, що потрібно звернути, це на перехідний період. Тобто перехідний період становить мінімум один рік. Тобто перший рік, якщо пасічник надумав сертифікуватися, да, виявив бажання, тому він повинен знати, що перший рік це буде перехідний період, тобто він почне вести вже перший рік саме методи органічного бджільництва, але ще його продукція не буде і статусом органічної. Наступне – це розміщення. Одне з ключових моментів, на які потрібно звернути, тобто де ця пасіка розміщена, на яких територіях, чи можливе переміщення цієї пасіки. Якщо пасіка кочова, можливий варіант, і можливо, щоб вона виїжджала, і тут навіть дещо легше, то що вона може вибрати місце, де найменш може бути негативне враження на продукти, які можуть виробитися на мед. І найперше, це повинна складатися ця територія з органічних культур. Це може бути дикороси та або культури, які, до яких застосовуються методи незначного впливу на довкілля. Тобто, якщо є в Україні досить багато місць, де можна розмістити пасіку і дотриматися цих вимог. Я досить велику кількість об'їхав і пасік, і території України, де, ну, здавалося б, немає місця, але є різні заповідники, є різні склони, балки. Саме і там в той момент цвітуть медоноси, де бджоли саме активно несуть нектар, і цей нектар може бути уже як органічний. Тому
тут ну, цю вимогу можливо виконати навіть на території України. Інше походження бджіл, тобто вони повинні бути місцеві і надавати перевагу місцевим екотипам, які підходять до району, до районування, щоб не було якихось неприємностей. Стосовно вуликів, вулики повинні виготовлятися із натуральних матеріалів, тобто це в більшості випадків це дерево. Це я зараз кажу саме про європейський стандарт. Повинні серед вуликів застосовувати лише природні олії. Можливо, використання так як кришок чи інших матеріалів, вони можуть бути не натуральних матеріалів у вулику, але основа вулика повинна бути саме за основу, повинна бути із природних матеріалів. Стосовно оновлення поширення саме неорганічними бджолами чи матками дозволяється до 10% на рік використовувати неорганічні. Тобто, якщо пасіка збільшується за рахунок своїх ресурсів, тут обмежень немає. Якщо хоче пасічник збільшити саме за рахунок зовнішньої закупівлі і неорганічних бджіл, саме за неорганічними, то лише 10%, до 10% згідно вимог. Також заборонено під час ведення саме органічного бджільництва обрізання крилу маток, завдавання каліцтв бджолам. От, наступний пункт – це підгодівля бджіл. Бджоли завжди потрібно, щоб було залишено достатньо корму під час сезону, в кінці сезону. Тобто не можливо, щоб забирати нектар увесь і потім якби бджоли проводили голодування. От, якщо ситуація така, що потрібно підгодівлю проводити, то вона можлива, але можлива за рахунок або власного меду, який був зібраний із запасів, або це може бути купівля саме органічного меду, або цукрового сиропу органічного, або цукру. Тобто можливо або власний корм, який залишив, або купівля саме органічного корму. Наступне питання і одне з критичних таких, які стоїть сьогодні в Україні, і не тільки, це віск. На жаль, майже весь віск, який особливо пасіки, які розпочинають процес сертифікації, і частина пасік, якщо там повернутися до першої таблички, да, коли було там велика кількість пасік в перехідному періоді, але невелика кількість потім сертифікованих. Так от, значна частина пасік якраз от не змогла, виникла проблема у заміні воску. Тобто його він майже весь забруднений, тобто під час проходження сертифікації він повинен бути чистий від пестицидів. І якраз от дається мінімум один рік перехідний період, щоб навести систему органічного ведення бджільництва, тобто не використання недозволених засобів, і розпочати процес заміни воску. Тобто це досить тривалий процес, досить складний процес заміни воску. Бажано його на прикладі, якщо взяти українські реалії, це в більшості це використовують пасіки забрусний віск,
отриманий, і з нього виробляють уже лощину, і потім її використовуєте. Стосовно вимог, не дозволено використовувати неорганічний віск, тобто так, як він забруднений. Якщо він не забруднений, якщо його можна перевірити, то його можна буде використати. Але попередньо треба зробити аналізи, і бажано ще, щоб цей віск походив з абрусом. Але в першу чергу потрібно пасікам, які сертифікуються, збирати забрусний віск і намагатися з нього робити лощину. Це ще одна, де я наголошував, що середній розмір пасіки, яка сертифікується, складається 263 бджоли в сім'ї. Да? Тобто є більше, є менше, але в середньому так. Тобто, якщо пасіка, там мінімальна кількість от 120, да, раніше були і менші пасіки, проходили процес сертифікації. Тобто, зараз на даний момент це пасіки, які від там, ну, 100. Тобто навіть управляти заміною воску легше, якщо це пасіка велика. Ну, є інший варіант, якщо це пасіки невеликі, можливо, таке, як об'єднання в кооператив, тобто ці пасіки, які там по невеликій кількості бджолосімей, незалежно чи від 20, чи 50 бджолосімей, чи 70, тобто вони об'єднали, створили одну потужну пасіку, вони працюють по одній системі, тобто вони не використовують недозволені засоби, да, вони як у формі кооперативу, у них є певна ціль і мета, і такий варіант може сертифікуватися якраз от по цих моментах по заміні воску, можливий кооперація, і потім з нього, тобто, буде більша кількість забрусного воску, і на переплавному заводі, да, який виробляє лощину, можна скооперуватися, буде велика кількість воску, де можна потім з нього буде зробити лощину і його використовувати. Це як приклади створення накопичення воску, да, тобто, крім того, що обрізаються забрусний віск при відкачуванні меду, ще які ставляться вуликі рамки для відбудови лощини, де бджоли самі будують будівельні рамки або менші рамки, і вони внизу тягнуть ці так звані язики. Да? І це віск чистий, який він не забруднений забороненими засобами, і потім з нього робить вже якраз лощину і замінювати. Тобто можливий варіант, коли це сам пасічник буде робити цю лощину, у власник, якщо можливі такі умови, і є обладнання, і є бажання, можливо, робити лощину і замінювати поступово на пасіці. Якщо такого немає обладнання і немає можливості, тому можна цей віск домовитися із підприємством, яке виробляє лощину, але тут потрібно цей процес проконтролювати як технічно, щоб дійсно з вашої лощини вам дали віск, щоб провели обладнання по виготовленню лощини, і відповідно лощини для перевірки було зроблено із вашого воску, було зроблено лощини. Які ж основні стосовно захворюваності проблеми? Тут, ну, в першу чергу, це світова проблема, це кліщ вороа. Проведення органічного бджільництва, хімічні пестициди, хімічні речовини заборонені, не дозволені використання. Дозволено лише речовини, які містять кислоти, да, це мурашина кислота, молочна кислота, остова кислота, щавелева. Тобто або тимол, евкаліптол, тобто всі природні або кислоти, або природні ефіри олії, які не можуть пошкодити і, ну, накопичити продукції саме меді і воску, речовини, пестициди. Да? Тобто він буде чистий.
на рахунок розплоду труднів, то тут дозволяється його знищення лише якщо це вже надто критична ситуація і потрібно знищувати, да, і його кліща досить велика кількість, тому для запобігання дозволяється знищувати. Якщо ж на пасіці все ж таки трапилося, що пасіка або якась бджолородина все-таки захворіла, да, потрібно негайно почати процес лікування. За необхідності потрібно цю бджолосім'ю ізолювати, да, від решти. Якщо застосовували синтетично препарати синтетичні, віск там потрібно замінити. І в подальшому для цієї бджолосім'ї, да, її потрібно відокремити, якщо є можливість, навіть на іншу територію. І до цієї бджолосім'ї застосовується повторний перехідний період. Стосовно збору меду. Заборонено відкачувати мед з розплодом із стільників і також застосовувати хімічні репеленти. Не потрібно нагрівати вище, можливе нагрівання, але вище 40 градусів, ну, не потрібно нагрівати. Стосовно аналізів самої продукції, тобто під час проходження сертифікації відбирається на аналіз, в першу чергу це віск. Я от представлю основні речовини, які були, знаходилися у воску, які накопичуються, які заборонені до використання. Тобто, якщо ця речовина, от там, ну, інші, я от основні, якби тут представив, якщо речовина ця знаходиться у воску, да, пасіка до пасіки протягом року не було змінено, і цей показник, тобто він далі продовжується перехідний період. Найбільше питання, найбільше накопичення, майже, ну, 80-90% це тауфлуваліннат, це саме ця речовина, яку використовує сам пасічник, тобто для боротьби з кліщем. Тобто це найбільш забруднені і показники досить високі в воску, навіть інколи вищі, ніж в самій речовині, яку пасічник вносить для боротьби з кліщем. Тобто вона досить велика кількість, і вона, ну, важко. Це лише заміна воску, її, ну, флуваліннат нікуди. Також зустрічається ДДТ, гексафлоран, амітраз навіть виявлявся у воску, ну і інші речовини. Стосовно в меді знаходили і неодноразово, це тіклоопрід, це саме пестицид неонікотиноїд, да, який в першу чергу використовується на ріпаку, да, під час цвітіння ріпаку і для знищення ріпакового квіткоїду. Ну і також там в незначній частині це можливе на ягідних плодових деревах. І цей саме цю речовину, да, цей пестицид використовують під час цвітіння, коли якраз цвітуть рослини, тобто і потім у нектарі накопичується ця діюча речовина, і вона виявляється в продукції. Тобто тут треба бути обережним стосовно розміщення пасік, слідкувати, да, які там поблизості поля знаходяться, і продукція, якщо навіть ця продукція була там ріпакові поля, то краще цей
цю продукцію просто відділити і не вважати її саме як органічною для реалізації. Стосовно запилення, можливо, проведення запилення, але потрібно проводити документацію окремо, якщо це частина пасіки, да, і з цієї пасіки не може бути мед використовуватися як органічне, навіть якщо потім вона разом. Тобто повинні вони в різних місцях знаходитись, і ця продукція вже буде неорганічна, так як зазвичай на запиленні використовують велику кількість пестицидів, тому ця продукція із цієї пасіки не може бути як органічна. Також під час проходження сертифікації потрібно проводити саме документування всіх процесів, які відбуваються на пасіці. Під час переміщення пасіки потрібно фіксувати, де вона переміщується. Да, зараз можна за допомогою сучасних засобів фіксувати точки GPS, де вона знаходилась, тобто в реєстрі, куди вона переміщалася, щоб можна було перевірити, де ця пасіка протягом сезону на інспекції перевіряється, це де вона якби відчувалась. Також потрібно, якщо це була підгодівля бджіл, потрібно також фіксувати, чим було підгодовано, дату, кількість, вулики, тобто всю інформацію потрібно проводити записи. Також досить важливо проводити записи на рахунок ветеринарного лікування, тобто ці препарати, які фіксувати це в журналі, щоб можна було потім перевірити і визначити потребу. Також потрібно, щоб на пасіці була ідентифікація вуликів. Тобто, якщо якась трапилася там чи по захворюванню, чи розташуванню, чи ще щось, тобто повинні вулики, щоб були ідентифіковані. Це один із прикладів ідентифікації, це нумерація вуликів, де потім можна їх перевірити. Також потрібно, щоб був ветеринарний паспорт пасіки, так як це засвідчує, що саме власник цієї пасіки сертифікується, ну і відповідно проходить щорічно в Державній ветеринарній службі пасіка огляди. Organic Standard було розроблено саме от по веденню документації щоденник пасічника. Пасічник може оператор, який сертифікується, сам вести записи, може використовувати саме щоденник, який був розроблений сертифікуючим органом. Там по цих всіх пунктах є характеристика, тобто йому лише потрібно проводити. Також у цьому році спеціалістами Organic Standard і за допомогою, і за підтримки USBDP було розроблено такий короткий вимоги. Це 6 кроків до сертифікації органічного бджільництва. Тобто все, що я щойно розповідав, воно тут коротко описано, як саме почати процес сертифікації і куди потрібно звернутися. Тобто тут воно дуже все стисло, досить коротко, хорошо представлено. Якщо пасічник вирішив сертифікуватись, тобто він ознайомиться із цим матеріалом і вже може вирішити для себе, що йому, як, чи зможе, чи ні. Якщо якісь є питання, він може звернутися до сертифікаційного органу,
до відповідного спеціаліста і більш детально почути відповідь саме по сертифікації органічного бджільництва. У мене коротко все. Я можу відповісти, якщо там в чаті питання. Постараюся зараз коротко. Олександр, там є в чаті питання, там декілька цікавих. Да, я бачу. Яка вартість сертифікації, від якої кількості сімей буде економічно вигідно? Ну, я попередньо зазначав, що тобто і економічна вигода приблизно від 100 бджолосімей, тобто є варіанти стосовно вартості сертифікації. Є експортери, тобто мед, він якби користується спросом органічний, і є експортери, які готові платити, тобто, ну, частина експортерів, які займаються саме, в яких є направлення органічне, і вони платять за сертифікацію, і потім вже домовляються з пасічником, дають вищу ціну на органічний мед. Тобто пасічник взагалі не платить за сертифікацію. Стосовно вартості, ну, там треба від кількості звернутись до мене вже, я тоді, яка у вас кількість. І стосовно іще, от якраз знову тут декілька моментів. Ну, в більшості сертифікованих операторів це якраз от те, що я представляв попередньо. Платили якби саме за вартість сертифікації, ну, експортери, які потім закуповують цей мед. Як порода пчол впливає на органічність меда? Ну, я б не сказав, що порода, тут пасічник, кожен пасічник вибирає вже під себе породу бджіл, з якою йому краще працювати, яка йому більш подобається. Чи можна сертифікувати у пасіку як органічних, що вона знаходиться в зоні? Ну, якщо вона радіоактивне забруднення, якщо там взяти дозиметр і там дійсно буде радіоактивна зона, однозначно це сертифікована продукція не може бути. Тобто трудова діяльність, можливо, дозволена в якихось обмежених кількостях, і там люди перебувають якусь незначну частину, ну, пасіку ти з собою якби не зможеш кожен раз возити там по змінах. І продукція не тільки бджільництва, а навіть рослинництва. Якщо вона збирається на полісі, там вона проходить постійно радіологічний контроль. Тобто вона... Чому нельзя качати рамки з розплодом? Ну, є вимоги стандарту, да, до гуманності бджіл, тобто калічить бджіл з розплодом є заборонено. Стосовно журналів обов'язкової форми. Ні, обов'язкової форми немає. Я в кінці зазначав, що може пасічник вести навіть розпу там у 2017-16 році, коли незначна кількість сертифікувалася, просто були зошити, і згідно цих вимог просто записувати можна, це абсолютно різні варіанти є, кожен собі вибирає, тут головне, щоб документація велася. Ну, маточне молочко ми не сертифікуємо. Породи органічних бджіл, ну, таких порід органічних бджіл немає, тобто є загальні породи бджіл, вони можуть просто лише сертифікуватися як мінімальне кількість кліків, уліків. Ну, мінімальна кількість вуликів, тобто ми можемо сертифікувати навіть один вулик. Тобто процедура не прописана якась мінімальна чи максимальна, але
але є в тому, що економічна доцільність сертифікації, якби і економічна доцільність, і сама організаційна доцільність управляти цим органічним процесом, тобто це треба і документально, це треба і віз замінювати, тобто ці всі моменти, там пасіка, якщо чуть більше, нею легше ці всі переходить. Стосовно, якщо маленька пасіка, тут я вже казав, знову ж, це об'єднання. Це об'єднання саме для сертифікації маленьких пасік в одну пасіку, якщо це можливо. Стосовно аналізу вощини і забрусу, аналіз можна провести вощину і самостійно, да, в українських лабораторіях, можна в європейських самостійно перейти, але швидше, наприклад, є вимоги стосовно одного року перехідного періоду. Тобто швидше, якщо навіть це буде легше перейти, да, якщо віск ведення вже самої системи бджільництва вже проводилось багато років, да, тобто не використовувались синтетичні препарати, використовувалась забрусна вощина, ну, деякі моменти не були, але то вже дійсно легше перейти протягом одного року і отримати саме статус пасіки як органічна. Чи може бути соняшниковий мед сертифікованим? Так, він може сертифікованим бути. Тобто є посіви в Україні зараз значні саме органічного соняшнику. Є поля там і по вимогах, які землі, ну, з різних причин, які фермери там чи якісь господарства, які, ну, нічого не носять на свої поля, да, висіває. Тобто це, ця місцевість, вона не сертифікована, ці поля, як органічні, але на цій території, на цій і медоноси, в тому числі соняшник, під нього не вносяться пестициди, тобто які там можуть потрапляти в продукцію, в нектар і потім її. Щодо дроту, вимоги немає. Органічні породи бджіл, ну, я знову ж, якби, виходить, тут по породах не йде, якби, ну, немає органічної породи. Стосовно вартості, ну, вартість ви можете звернутися, якби в органік стандарт, можете завтра звернутися і вам порахують вартість. Я не можу точно вартість сказати, яка буде коштувати. От, ви можете і вам скажуть, яка вартість саме стабджіл сімей. На рахунок лощини чупа, де куплять і чию. Ну, я хочу сказати, не буду називати виробників, але, ну, в більшості випадків ми перевіряли вощину всіх виробників, тобто пасічники використовують по території України, ну, вощину різних виробників, абсолютно різних. От, вся вощина, яка, ну, на ринку, вона майже вся, от, саме для органічного, тобто якщо вона для звичайного ведення бджільництва, вона, ну, підходить, да, її не перевіряє, то для органічного бджільництва щороку відбувається саме перевірка лощини, щоб вона була чиста і вільна від залишків пестицидів, тобто тих речовин, які я показував, і, ну, вона якби забруднена, в якійсь кількості вона забруднена. Є лощина, в якій більше, є менше, тобто ви коли берете на заводі, на підприємстві, там здають пасіки, тобто різні пасіки. І ці, ну, віск, він потім перемішується, і ці речовини, вони на лінії основи, вони залишаються в воску, і воно потім роздається всім іншим пасічникам. Один пасічник ніс, і потім, із-за чого
я рекомендую саме із своєї лощини робити собі візка, а ще краще заборсної лощини, тобто яка буде чиста. Якщо можна використовувати екофарбу, малювати вулики, так, фарбу можна використовувати на водній основі. Як перевірити, на рахунок радіуса потрібно домовлятися із господарствами, да? Тобто це в 3-кілометровій зоні може бути медоносів там, ну, декілька полів, да? Тобто вони не бджоли не полетять там на культуру, де немає взагалі ніякого нектару. Ну, надо от саме які нектаропродуктивні культури, які там вирощуються, надо домовлятися з фермерами, щоб вони або попереджали, або в інше місце, тобто, ну, співпрацювати тільки співпраця з тими господарствами, які обробляють землю. На рахунок викачки нержавійка, дивіться, по обладнанню воно потрібно, по зберіганні, збору продукції, воно повинне проходити очищення, воно повинне бути дозволено для саме зберігання харчових продуктів. Якщо воно дозволено, можна використовувати, тут проблем немає. Чому саме районовані? Там було питання, саме там не було в районовані, а саме для місцевості, що підходили і використовували. Саме про породу там, ну, немає вимог по відносно породи бджіл, тобто можете використовувати, яка вам підходить. Бджола, якщо це згідно державного законодавства дозволяється. На рахунок фермера, ну, тут досить складно, не дуже тим фермером дружить, ну, в більшості випадків треба якось домовлятися. Якщо ви саме плануєте сертифікуватись пасікою екогенічності, з цими землями, які округ цієї пасіки, якщо немає змоги десь зробити переміщення її під час цвітіння, то потрібно домовлятись, так як бджолині бджоломатки органічні, тобто це сертифікованої пасіки. Сертифікованої пасіки, тобто там йдеться у вимогах 10%. Це може бути із сертифікованої пасіки. Або бджоломатки, або бджолосім'ї. Стосовно породи, так, вона може бути якби сертифікована як органічна. Так, є ще запитання? Стосовно зимівника, якщо є можливість, це добре. Якщо немає вимог до зимівника, особливих немає, лише загальногігієнічні вимоги. Так, якщо більше немає вопросів. Да. Единственный вопрос, на который участники не получили ответ, это стоимость сертификации. Александр, может быть, вы дадите какой-то контакт, чтобы участники вебинара могли обратиться непосредственно по этому телефону в Organic Standard и выяснить по поводу сертификации количество бджолосемей. Александр?
Так, есть небольшая заминка, наверное, с интернетом. Олег Калинин, может быть? Так, я тут. Контакты можно найти в интернете. Наберите Organic Standard. И там доступны все контакты, то есть можете сильно зателефонувати, то есть вам прочитають стоимость. Від себе хочу сказати, що ми пройшли цей шлях. У 2019 році підписали контракт з експортером. За нас було заплачено стоїмость сертифікації. Тобто все добре. Виповнено там ряд вимог, які тепер нам було поставлено. Тобто компанія Organic Standard в цьому році провела у нас аудит. Тобто все добре. Тобто ми отримали там сертифікат, з'являємося органічними виробниками меду. Так що це все реально, то есть пробуйте. Окей, смотрите, Александр в чат выложил свой номер телефона. Уважаемые участники, вы можете обратиться по этому номеру телефона и получить более конкретный ответ по своей пасеке, по своим пчелосемьям. Я тут ще добавлю тут от два питання там стосовно органічного корму. Я казав, тобто органічний корм це може бути або власний корм, якщо пасіка сертифікується, або це може бути закуплений органічний корм саме по цьому стандарту. І також органічний цукор. Він в Україні є, який вирощується саме за органічним стандартом. Його можливо купити. Да, його вартість значно вища, тому краще якби своїм медом відкупувати. Стосовно бідони, якщо вони дозволені, я казав, вся тара, яка дозволена, тобто всі методи, яка дозволена для харчового використання, вона може бути використана. Так, ну, если больше нет вопросов, ну, звук вроде бы там, кто-то писал в чат, что со звуком проблемы, мы проверяли звук, вроде бы звук нормальный. И еще вначале нас приветствовала редакция журнала «Пасечник», очень приятно, что сегодня редакция данного журнала тоже присутствует на вебинаре. Спасибо и вам, и всем участникам, которые сегодня подключились к нам и слушали столь интересную тему. Если вопросов нет, мы можем уже подходить к завершению вебинара. Уважаемые участники, еще раз напоминаем, что вам будут направлены на e-mail'ы вместе с презентацией, ссылкой на запись вебинара, еще и оценочные анкеты, которые мы просим вас заполнить, потому что для нас это довольно-таки важно. И еще хочу вам объявить, ну как бы напомнить, что сейчас на сайте есть онлайн-курс пасека «Від хобби до бизнесу», который прошли уже более 800 участников, более 800 пчеловодов. Если вы еще не проходили данный курс, то зайдите на сайт проекта, найдете там этот курс, и есть 20 уроков, которые вы можете пройти постепенно уже онлайн и взять много полезного и интересного с этого курса. Это вот еще такое одно объявление, посылание на сайт. Давайте я вам сейчас в чат выложу посылание прямо на этот курс. Сейчас, одну секундочку. Поки Алла вилажує посилання на сайт, і ще хочу анонсувати, у нас 9 грудня буде конференція, щорічна вже конференція в бджільництві «Золота пасіка 4.0», тобто, яка буде проходити також онлайн на платформі Zoom з 10 ранку до 16 вечора. Так що підключайтесь, реєструйтесь на конференцію. А вот эта ссылочка на сайт, и да, рассылка будет. Есть еще один вопрос про кассетный павильон. Александр, ответите? Да, да. Павильон подпадает под органичное виробництво.
Просто ну, потрібно дивитися, з чого він саме, як, яка там система, але ну, обмежень немає в цьому. Окей, уважаемые участники, еще есть одно объявление. Мы проводим онлайн-консультации для участников проекта по конкретно вашему вопросу, по вашей ситуации. Если такие пожелания есть, можно провести онлайн-консультацию со спикером, и тогда нужно обратиться в проект для того, чтобы организовать такую консультацию. Вы тогда сможете задать конкретные вопросы по своей ситуации. И спикер вам ответит более предметно. Вопросов больше нет. Огромное спасибо Александру за столь важную информацию для пчеловодов. Огромное спасибо всем участникам за то, что вы присоединились сегодня и слушали наш вебинар. Вы можете рекомендовать его в записи прослушать также своим знакомым пчеловодам, тем, кто занимается в данной теме. Ну и отслеживайте анонс, есть много интересных тем. В дальнейшем также подключайтесь и слушайте. Олег объявил о том, что будет большой форум «Золотая пасека». Тоже приглашаем вас принять участие. Спасибо огромное всем. Будем завершать вебинар. Всего хорошего. До свидания.